заберете капелюхи, ідіть готуйтеся до фіналу. Зараз я вам виберу конкурента. Я сподіваюся, що це буде хлопець, тому що три дівчини в фіналі – це, звичайно, класно, але ж за кого вболівати жінкам? Шановні громадяни, мінімальна початкова ставка всього-навсього 50 гривень. І два тижні тому людина за 100 гривень стала фіналістом і виграла програму, і виграла телевізор, який коштує, повірте мені, не 100 гривень. Всі без грошей. Всі без грошей? Да. Тобто і фінал не проводимо, тому що нічого не зберемо. 50. Прекрасно. У нас є фіналіст, очевидно, його звати. Як тебе звати? Микола. Микола, 50 гривень. Раз. Хто сказав 300? І ви будете співати. Яка прекрасна дівчина має 300 гривень. Поки що має. 300 гривень раз. 400 першим крикнув Микола раз. 400 гривень. І Микола, який стоїть он біля сієчки королівського смаку, якого я не взяв у другий тур, тому що мені здалося, що він співав гірше, ніж тих, кого я взяв. І тим не менше, має 400 гривень, і я вже кажу два. В кредит можна? В кредит. В наші часи кредити, вибач, не беремо. 400 гривень. Миколі. Три. Оплески Миколі. Я сподіваюся, що ці гроші не в кредит, і вони в тебе є готівкою в кишені. Дівчатка. Дівчаточка. Анжеліка, Аліна, підійдіть до мене. Я заробив вам по 200 гривень. Так? Да? Так, да, ну не я, а Микола. 200 одні, 200 інші. Хорошо. Це ти сам заробив ці гроші? Почти. Що значить почти? Ну, в принципі, поки що немає значення, за твої гроші чи ні. Да. Головне, щоб дівчата отримали по 200 гривень. Все. Яким ти будеш співати? Першим, другим, третім? Давайте третім. Давайте третім. Шановні громадяни, таким чином джокером сьогоднішньої програми, джокером той, хто купив собі за гроші можливість співати і може навіть перемогти в караоке Майдані, став Микола. Він співає третім. Ваші оплески Миколі, місце продано. Ми переходимо до фіналу. За Аліну вболіває її хлопець, якого ми забираємо сюди, тому що ми не хочемо, щоб цей хлопець, якого ми точно знаємо, кинув їй би все, що у нього є, а він готовий віддати за неї все, я так розумію. І ти вже готова співати в фіналі? В принципі, так. Що ти співаєш в фіналі? Також Злати Огнєвіч, пісню «Гравіті». А ти лише пограв Злати Огнєвіч? Ні, мені просто подобається її пісні. Подобається? Nothing comes from dreams but dreams. Still you believe and wonder. Something happens and it seems like a strike of thunder. Nothing comes from love. Знайдемо рахівника. Я хотів би, щоб пан Поляк, який тут у нас чомусь трапився на Майдані, вийшов і сказав, що він тут робить. Я тут вас не розумію. Ви вмієте рахувати гроші? Цього дня я тут є на Революції Гідності на Майдані, а то, власне, вже не зовсім Майдан, то вулиця Хрещатик і Пасаж. Ви вмієте рахувати гроші? Добре. Вмієте? Добре. Залишайте свої прапори, я бачу, що ви багатопрапорний такий орденоносець. Бо ми разом. Вас звати? Володик. Володик. Володик це... Володимир. Володимир. Ви з міста? Кракова. Кракова.
Але звлаще з Києва. А чомусь на прапорі написано Щецин? Ну, бо правда, то мій приятель є з Щечина, то його фляга. А я тут, ну, зараз мешкам в Києві. І... Ага. А зараз живе в Києві? Зараз, так, зараз живу в Києві, але... Так. Ага. А ви живете в Києві, тому що ви тут на революції, чи тому, так, що у вас тут дівчина? І та й інше. А, так і скажіть. Так, ні, секундочку. Громадяни, ми вас розуміємо. Спасибі, що ви тут трапились нам. Ваше завдання – порахувати чесно і неупереджено. Друзі мої, зараз у нас друга фіналістка. Її звати Анжеліка. Анжеліка співає? А можна мені, щоб хтось гроші збирав? А що так? А там пісня така, треба танцювати, скакати. Скакати? Угу. Яка пісня? Руслана, «Дикі танці». «Дикі танці». Скакати. Спокійно. Шановні, хто тут написав «Лучший бухгалтер»? Це хто? Це ви? Ви лучший бухгалтер? Давайте ми візьмемо цю жіночку. Я їй якось більше довіряю, вибачте. Як вас звати? Микола. Коля, хай ця жіночка. Як вас звати? Тетяна. Таня, вмієте рахувати гроші? Вмію. Хочеться поміряти мій пульс, але, по-моєму, у мене пульс нормальний зараз, як і тиск. Значить, ви збираєте гроші, які, сподіваюсь, кинуть Анжеліці. Пісня «Дикі танці». Тикитанда, пожалю, запалю, гей, гей, тики танці, тайна, тайна, буду твоя, тайна, тайна, неї не зупинить, тайна, тайна, маю ім'я, тайна, тайна, на, знаю кіта, гей, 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 дякую. Анжеліці. А як ти приговорювала? Ще Китай? Що не Китай, що Китай? Ширі Китай, ширі Китанда. Ширі Китай? Угу. Ширі Гонконг. А може ще Дірікі? Ну, про Китай, це китайська якась пісня. Ні, Китай, ні, Україна. Ширі Китай? Ні. Ти Китай? Ширі Китай, Україна. Ви зібрали? Прекрасно. Купюр більше 50 гривень. Якщо побачите, можете віддати дівчині, але їх не рахувати. Так, і нарешті, шановні громадяни, Джокер. Оплески Миколі. Микола, я нічого не переплутав. От навіщо ти виклав 400 гривень, скажи. Ну, просто хотілося поспівати. Ти ж просто хотілося поспівати? Ну, да. А ти в караоке-клуби ходиш? Ну, ходив, але просто така... Мечта була весь час прийти сюди на ту попасти сцену. Змалку таке. Ні, я просто хотів запитати, я не в курсі, в караоке клубах я майже не буваю. Скільки там коштує замовити собі пісню чи проспівати? Рівень 50. 50. Сьогодні 400 ти виклав, але ж, правда, і публіка мільйона. Увага, Микола, прізвище? Кравець. Микола Кравець на каналі СТБ. Реклама. Давай. Хочу передати всім своїм привіт батькам, родичам, які мене знають. Це реклама? Таке. Це таке, таке. Звідки ти? Львівській області. Ну, а саме? Старосамбірський район, село Турія. Ні. Шановні, диви, реклама. На, всі слова. Шановні громадяни, зараз в караоке на Майдані вперше за 15 років існування проспіває найкращий співак Старосамбірського району Микола Кравець. Слухайте уважно. Підтримайте мене, будь ласка, я хвилююсь. Так, як він, в Старосамбірському районі не співає ніхто. Увага! Микола Кравець, оплески йому! Підтримайте мене, будь ласка. Я ж правильно сказав? Другого ж Миколи Кравця немає в Старосамбірському районі? Давайте виберемо...
Куди, скільки тобі років? Як вас звати? Оксана. Оксана, ви звідки? З Мукачева. Мукачева? Мукачева, це не Львівщина, можете вибирати, можете рахувати. Я не люблю, коли рахують земляки один одному. Ми знаємо, що таке землячество, воно до добра не приведе. Ви вмієте рахувати гроші? Так. Да. А збирати колись доводилось? Так, де ви збирали гроші? Зараз буду збирати. А? Сьогодні буду. А ким працюєте? Мастер манікюра. Хто-хто? Мастер манікюра. Добре, не будемо показувати свої пальці поки що. Шановні громадяни, ти довіряєш цій дівчинці? Да. Ти перший раз її бачиш, як ти можеш їй довіряти? Давай, вперед. Ти збираєш, ти співаєш. Найкращий співак Старосамбірського району Микола Кравець! Що розлюбила і виїжджаєш в Америку? Мене трусило, потіли руки, і зразу впав я в істерику. Я тебе кохав, I love you, я тебе кохаю, я тебе люблю, чуєш? Я тебе кохав, I love you, I love you. Я тебе кохав, I love you, я тебе кохаю, я тебе люблю. Я тебе кохав, I love you, I love you. Ти їдеш в Штати, хочеш мати якесь нове увлічення. По гороскопу ти була раком, короче, сонце затмєніє. Я тебе кохав, I love you, я тебе кохаю, я тебе люблю. Я тебе кохав, I love you, I love you. Я тебе кохав, I love you, я тебе кохаю, я тебе люблю, чуєш? Я тебе кохав, I love you, I love you. Микола Кравець! Дякую! А ти, до речі, хто по гороскопу? Стрілець. Стрілець. А хто ви по гороскопу? Стрілець. А ви хто? Діва. А ви? Близнеці. Близнеці. Жодного рака. Так, шановні громадяни, я нагороджую найактивніших болівальників. Зараз я скажу. Зараз я скажу, хто це були. Ні. Хлопці, давайте будемо чесними. Оцей мужчина всю передачу клянчив капелюха, тому що настало майже літо і у нього в голові спека. І давайте будемо чесними. Єдина людина, яка написала хоч щось пристойне мені сьогодні, це були ви. Як вас звати? Катя. Катечка, скажіть чесно, от що у вас там от заклеєно тими словами «файний», «талановитий»? Ні, це було спочатку синім, а потім я вас виділяла по характеристикам. По характеристикам? Тобто нічого поганого там не заклеєно, ні? Ні. Спасибі, я майже заворушений, особливо мені сподобались ваші квіти. Віднині ці квіти будуть прикрашати музей. Що? Ці квіти я малювала. Ну, все одно вони мені подобаються. До речі, раптом серед вас були уважні глядачі, оцей мужчина, який отримає в мене капелюха, він стоїть з перевернутим прапором. Зараз є така думка про те, що у нас всі негаразди, що у нас прапор неправильно перевернутий. Клянусь, не в цьому проблема України. Клянусь, проблема України не в тому, а в тому, що ми от такі, які ми є. І таких людей ми обираємо, які нами керують, а потім ми їх виганяємо. А прапор хоч як переверніть, все одно він прапор жовто-блакитний. Насправді по геральдиці жовто-блакитний – це дійсно жовтий повинен бути на горі, а блакитний – знизу.